перша проблема Конотопа – зіпсовані бюлетені до обласної ради. 14 тисяч екземплярів. Порушень цьому плані на виборчій дільниці не було. Тому ми своєчасно їх поклали в сейф, опломбували, а сьогодні розпочали роботу. Другий ризик – теоретичний – підкуп виборців на одній з дільниць. Ми можемо говорити тільки про підозру, що можуть бути факти підкупу виборців. Під час подання одної заяви, під час іншої заяви я була присутня. Міліція, я гадаю, що повинна спрацювати оперативно і знайти або спростувати ці факти. А також підозрілі розмови на вході до приміщення, де голосують люди. В 9 часов утра агітаційна бригада, яка проводила агітацію одного із кандидатів на посаду депутата Конотопської міської ради, зайняла, так сказати, позиції возле, прямо на вході в участок 771. Я к ним вышел, представился, значит, спросил, есть ли у них какой-то официальный статус наблюдателя или же доверенной особы кандидата. Вот. И так как у них такого официального статуса не оказалось, значит, попросил не компрометировать ихнего кандидата и удалиться, так сказать, с занимаемой территории, как говорится, не проводить вот этих вот бесед с избирателями. На что они ответили мне отказом, как говорится, там. Сміхом в лицо. А пан Сергій має диск зі спробою застосувати піраміду. Надала нам оператора, який засняв це зборище піраміди на диск оцей. Там люди отримували отакі конверти, з такими відповідно візитками. Що вони повинні були зробити, як вони розповідають? Кожний повинен був привезти 14 чоловік на вибори, щоб вони проголосували, підтримали оцю партію. А це вже наші кадри. 25 жовтня у Конотопі залишилася висіти політична реклама. Антон Проценко, на часі новини.